Слава Україні! Друзі, це звернення. Я хочу звернутися до такого Дмитра Яроша, який зараз вивів в черговий раз підрозділи з фронту. Хочу звернутися до такого Андрія Білецького і до Кадирова. І хочу водночас дати зрозуміти багатьом, що українцям, що ніякої різниці між цими трьома особами, чи як особистостями, чи там лідерами, чи як би їх не називали, нема. Чому? Я зараз доведу цю думку і обґрунтовано. Не просто тому, що я на когось образився, мені там щось не подобається. Ні. Я українець, я аналізую ситуацію. І я не хочу, щоб мій народ України був в омані. Обдурений, обграбований, голодний. І щоб над ним стояли пани і сміялися, да, там, такі як Путін, його прибічники Порошенко і тому подібне. Я хочу звернутися і звернути, по-перше, увагу українського суспільства на такого собі, на таку людину, яка наділа рясу і запропонувала всій Україні вклонитися Порошенко. Це є приклад і початок дітей, якби народжування, знаєте, брехні, дітей брехні, всіх тих, хто реально є народжений від брехні, від цього насіння, брехня. Те, що суперечить, в першу чергу, кодексу честі легіонера. Це є брехня, яка не сприймається. Петро Порошенко, якому запропонував ця особа, запропонувала вклонитися всім українцям, спочатку є брехун. Спочатку є та людина, яка конкретно збрехала. І за його брехні на сьогоднішній день, що 3 дні війни не буде, стільки то будуть получати, і пішло-поїхало. 5 років кровопролиття, терору і війни в Україні. Далі. Ця людина, яка видає себе за священика, чи ще, як би я її називав, яка примушує, представляється від Бога і примушує людей, запрошує вклонитися брехуну, це є брехун. Я хочу запитати тих людей, які собі можуть сказати також, я не знаю там. Ті, хто може сказати, що я не знаю, де тут правда, а де брехня, то я хочу сказати, ви брехуни, ви знаєте. Ви просто брехуни. Тому зараз все ясно, чітко. Я хочу звернутися до Дмитра Анатолійовича, до Яроша, да, який вивів свої підрозділи з фронту, який вивив їх з аеропорту, який вивив їх з пісок, який вивив їх з фронту, який постійно з Порошенка, там, з самого початку Майдану, вивозив цих ВВшників, зустрічався тайно з Януковичем, який видавав себе за лідера правого сектора, яких було визнано в Росії терористами, в Європі там екстремістами, який після цього на цьому піку об'явив, що він виходить з лав правого сектора, що є дезертирство, що є зрада, відверта зрада, а всі хлопці, які залишилися терористами і залишилися. І саме
конкретно Дмитро Анатолійович, він вийшов з правого сектора, це лідер. Тому Дмитро Анатолійович, Діма, ти є такий самий, як був Кадиров. Чому є Кадиров, да? Поки що? Сашко Білий воював з Кадировим, да? Пліч-опліч. Після того Кадиров зрадив чеченський народ і почав війну проти патріотів Ічкерії. Почав їх вбивати. Далі. Конкретно з приводу ситуації, яка вийшла у нас з Сашком Білим. Це був побратим і Білецький так само. Просто якщо це хтось перепостить і він побачить це і послухає, я думаю, послухає і буде бачити цей стрім. Це був побратим Сашко Білий. Це також і мій побратим був. Був побратим всім. І ситуація склалася таким чином, що його вбив. Його вбив Аваков, його вбило ФСБ на чолі з Аваковим. Його знищили. Знищили побратима. І після цього вся Україна бачила вас з Аваковим, Білецький тебе, як ти получав ордени, як ти зрадив кров побратима. Ярош, який коли вбили лісника, так само сказав, що я не знаю, хто це, що це там, да? Такий ганебне співчуття вбивцям лісника, там, що також співчував. Це ганебне, це те ж саме, що співчувати Моторолі на сьогоднішній день, який вбивав наших побратимів. Це є зрада, реальна зрада української нації і українського націоналізму взагалом, вообще всіх ідеологій вообще взагалі. Це є відверта зрада. Так само, як Кадиров, ще раз повторюю, який зрадив кров всіх своїх побратимів, і зараз повна Чечня в футболках чогось Путіна, не чеченця, іде і кричить «Путін, Путін, Путін». Це є також зрада національних інтересів. Тому що, коли би був на футболках Чечні чеченець, достойний, там, Джохар Дудаєв, який дійсно воював, чи інші герої Чечні, це було б славою для Чечні. А коли чеченці, як народ, йдуть і в футболках Путін, Владимир Владимирович, це зовсім не стосується Чечні, це є просто зрада. А тим більше побратимів, які воювали пліч-опліч з Сашком Білим, так само проти агресора Росії, так само сьогодні бачити з Владимиром Владимировичем Кадирова, це однозначно, як бачити вас, Дмитро Анатолійович, Порошенко, і так само Білецький, бачити тебе з вбивцем Сашка Білого, Авакова. Це, я вважаю, доволі ясне. Це не звинувачення, це обґрунтовання. Обґрунтована думка, це факти вашої зради. І факти не, як би вам сказати, десь в куточку, а відверто перед усією країною, Україною, перед всіми українцями. Тому нема ніякого майбутнього. Не в тебе, Ярош, не в тебе, Білецький, ну і, звісно, Кадиров. В Україні і його так званим кадирівцям, і яким там Яришевцям, чи там Білецьків, там, я не знаю, хто там, дружинам його. Нема майбутнього у вас. На сьогоднішній день, коли ви називаєтеся, робите там марш якийсь, чи якісь такі речі, от як Дмитро
ти сказав з приводу, ми виводимо і в територіальні загони, да, готуємося. А скажи мені, де ти, в які територіальні загони ти готуєшся по всій Україні? Що це таке? З ким це співпраця? Які це територіальні загони, мені цікаво. Це не ті територіальні загони, започатковані тої прокуратури, яка сьогодні видає побратимів, добровольців. Це не ті територіальні загони, які так само започатковані Аваковим, вбивцем Сашка Білого, Порошенка, Турчиновим. Це випадково не ці територіальні загони, які сьогодні намагаються запропонувати всім організаціям, патріотичним рухам. Це ця зрада, яка ще намагається ще більше втопити в крові Україну і українських патріотів завдяки саме таким територіальним загонам і таким зрадникам, які будуть погоджуватися шнирити як тільки можна, але щоб тільки спасти свої дупи від українського суспільства і від кари Господні. Так я вам хочу сказати, це зрадники. Влада визнана нелегітимною, МВС визнана нелегітимною, Генпрокуратура визнана нелегітимною. І все це взагалом є злочинні структури. І ви є інструментом в руках злочинних структур. І я вже бачу, що ви є відверті зрадники, ви є сепаратисти, ви є дійсно співучасники сепаратизму в Україні. Ви є ті, які, знаєте, про яких можна сказати, якщо не можеш знайти Юду, то вас знайти постійно можна. Ви постійно поруч у цієї зради. Ви постійно будете виконувати її накази, ви будете робити все саме тому, що ви боїтеся, у вас є страх. У вас є страх залишитися наодинці, один на один з народом України, з патріотами, із лісу, із партизанами, які на сьогоднішній день є і які на сьогоднішній день гуртуються, і дійсно українська кров в яких тече. І у вас чекістка кров. Це цілувати дупи начальству своєму. Це є перше генетичний код і ДНК у вас. Ви цілуєте дупи вбивцям українського народу. І це є свідчить про те, що ви є чекісти. У вас є така кров, чекістка. Ви будете вбивати, заходити в хати до патріотів, в'язати їх. Робити все, щоб залишатися при своїх посадах, щоб бути як можна поруч до корита. І таким чином ви будете сидіти так, як це зробив такий самий Кадиров, який вбивав наших братів на фронті і посилав туди своїх псів, щоб вбивати українців. Ви вже цілуєте дупи той системі, яка вбиває нашого Сашка Білого, лісника, побратимів, в котлах топить. Ви є вже ті, які, як Ярош, Кадиров, Білецький, загалом одне таке тіло. Це ваша така кров. Ви знаєте, є такі волкодави, я хочу сказати вам, щоб ви просто розуміли. І він здоровий, міцний волкодав. І коли він іде, на нього дивишся і бачиш, що це мощ, сила. Є інший волкодав, такий сам, але відрізняє їх всіх, що в той виглядає як волкодав, і той. Кров відрізняє їх. Той готовий битися і не боїться нічого, а той клацає лише зубами, розумієте? І
прижимається до свого хазяїна і піджимає хвост. І саме ви піджимаєте хвіст, прижимаєтеся до системи і клацаєте зубами. Ви є ті, в жилах яких тече чекістка кров, які розстрілювали наших дідів, які переслідували їх в лісах, і наші діди розстрілювали їх, і ще й виганяли їх з селищ і забирали свої території, які вони захопили. Ви є прислужники режиму. І це є дуже погано. Режиму кремлівського. І це є великий факт, що це режим кремлівський. Саме тим цей факт, що прокуратура, Діма, Андрій, слухайте, прокуратура віддала сьогодні нашого добровольця, віддала Москві, за наказом Москви. Хоп, і віддала. Розумієте? Факт, факт. Сьогодні Голубан, який вже вся Україна знає, що він був на боці ДНР інструктором, працює в рядах Нацполіції. Факт, факт. Знищують патріотів, патріоти по в'язниці. Факт, факт. А хто ж це робить? Це робите ви, по першу чергу, які маршируєте, відворачуєте свої чекістські хавальники і викрикуєте, намагаєтеся викрикувати наші українські гасла. Відворачуєте хавальники свої від правди і облизуєте дупи брехні. Ви є діти брехні. І вам тут, якби ви не які ряси не вдівали, які націоналістичні форми на себе не приміряли, ви є діти темряви. Ви є діти започатковані, ви є насіння брехні. У вас тече боягузливість, зрада, жадоба до грошей. У вас тече переляк. Той переляк, який започаткував Каїн ще з самого початку, і коли сталося гріхопадіння. Це ошибка, вірус. Ви є діти віруса. Ошибки. Тому знайте і запам'ятайте, що тут є центр, тут є сила. Тут, звідки починалась Європа, починалось все. І саме тут ваш кінець. Саме тут для вас пастка. Тому що це місце правих. Правих не тих, які кричать на футболі, а правих тих, які народилися від правди. І сьогодні український народ – це і є той рід правих, який дуже-дуже все бачить, розуміє і робить висновки. Тому ваш ліміт вашого театру закінчено, і ми, українське суспільство, бачучи вашу оцю всю штучно створену цей цирк, цей театр просто відверто, вообще такий пластмасовий такий, з пластмасовими вашими мізками, вже він просто нудить від вас. Ви є ганьба української нації. Ви є ті прокремлівські гниди, які намагаються нам розказувати, що ви українці. Все. Тому Дмитро, Андрій, ви зрадили Сашка Білого крові. І сьогодні ви пожинаєте ці плоди. Ви зрадили спочатку, ви зрадили потім, і ви будете зраджувати постійно. Вас вже не зупинити ця кров, яка тече в вас. Ви її вже не перельєте нікуди. Тому на сьогоднішній день будуються УНА, а не територіальні загони для вирішення. Це якби партизан по лісу ловить. Ми знаємо, для чого ваші загони чекістські створюються. Але створюється і УНА, як створювалося УПА. І ми чекаємо вас в лісі і в місті чекаємо вас.
і подивимося, хто чекіст, а хто українець. Тому що ми вже бачимо це, я вже бачу, що я українець, слава Богу і слава Україні, і всьому українському суспільству, моєму роду. Я бачу, хто такі ви, зрадники, прибічники режиму, пси з піджатими хвостима. Ви нічим не відрізняєтеся від Кадирова, який різав своїх братів, вибивав. Ви такі самі Кадирови, Білецький і Ярош на сьогоднішній день. Я з повною відвертостю перед Богом і всім українським суспільством кажу і знімаю з себе те, щоб я це промовчав, щоб в мені не було це. І прошу кожного українця постійно казати правду в будь-який час для того, щоб очищати себе перед, по-перше, перед, як би вам сказати, перед всіми чистими і управляти себе перед всіми правими, для того, щоб нам ставати твердіше, міцніше, і щоб ми могли подолати, по-перше, ворога з правдою в руках. Розумієте? Тому слава Україні, друзі! Оце я українцям, а не вам, Дмитро і Білецький з Кадировим. Слава Україні українцям. А правильно сказати, як кажуть, слава нації, смерть ворогам.